Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в програмі «По суті» ми говоримо з заступницею голови Сумської обласної державної адміністрації Вікторією Медвідь. Вітаю вас, Вікторія Юріївна. Вітаю. Вітаю. Питань декілька основних, про які сьогодні хочуть дізнатися жителі області. Перше, на порозі завершення нового цього навчального року, і незабаром випускники шкіл, потенційні абітурієнти будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання. Днями в обладміністрації пройшла селекторна відеоконференція, і на зв'язку були всі райони області, освітяни з усіх районів. Які результати цієї відеоконференції? Чи готова сьогодні Сумщина до проведення ЗНО? Зважаючи на те, що були певні періоди локдауну, є певні карантинні обмеження все одно. Тобто, як, на якому рівні сьогодні? Так, дійсно, на сьогодні питання забезпечення якісного проведення, організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання є вкрай важливим питанням для області, тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це важлива складова взагалі в забезпеченні всієї освітньої діяльності і в Україні, і в нашому регіоні. В цьому році вже в 14-те відбувається проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Дійсно, вже вдруге ми проводимо його з врахуванням тієї епідеміологічної ситуації, яка на сьогодні складається в області. Тому додаються додаткові і ризики, і додаткові обмеження під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання рівня знань учнів за повною середньою загальною освітою. В вівторок дійсно відбулася відеоселекторна конференційна рада, під час якої був і представник Харківського регіонального центру оцінювання, незалежного оцінювання якості рівня знань, були представники всіх відповідних організаційних структур Сумської обласної державної адміністрації, від охорони здоров'я, правопорядку, забезпечення, відповідні директори і ректори закладів вищої освіти, фахової передвищої, професійно-технічної освіти, представники регіональних центрів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. І піднімались важливі питання по якісному забезпеченню проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Наразі в Сумській області на сьогодні зареєстровано 9715 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Це представники і випускники учні закладів загальної середньої освіти, закладів професійної, професійно-технічної освіти, фахової передвищої студенти або випускники минулорічних періодів. На сьогодні зареєстровано учасників із числа педагогічних працівників, які будуть забезпечувати організацію проведення зовнішнього незалежного оцінювання, 2467 працівників, які будуть залучені до роботи в пунктах тестування. В цьому році в нас визначено 6 пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання на базі міст, Глухів, Канатоп, Ахтирка, Рамни, Шостка. Причому Шостка визначена як міжрегіональний центр проведення. Там будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання, зокрема, представники з Чернігівської області, учні з Чернігівської області. В цьому році буде функціонувати 53 пункти тестування. Це більше. В минулому році це було 46 пунктів. Ми максимально підходили для того, щоб забезпечити і наблизити пункти тестування до кожного учня, до кожного студента, який буде приймати участь. Тобто збільшили. Основна сесія в нас відбудеться з 21 травня по 15 червня. Є ще можливість для учасників, які не були зареєстровані за важливими питаннями чи з поважних причин, вони можуть ще зареєструватися на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання, і ця реєстрація триватиме до 18 травня. 6 по 18 травня. У абітурієнтів є можливість скласти максимально 4 іспити з 11 можливих, які сьогодні пропонуються. Сумська обласна державна адміністрація готова сьогодні. Є відповідний проєкт розпорядження Сумської обласної державної адміністрації голови щодо вжиття відповідних засобів, щодо забезпечення комфортного і безпечного проведення зовнішнього незалежного оцінювання на території Сумської області. Тобто на сьогоднішній день закуплені всі необхідні ДЕС засоби, засоби захисту, і все буде контрольовано.
Так, звичайно, сформовано, по-перше, перелік і медичних працівників, які на сьогодні будуть залучені до пунктів, скориговані відповідно процедури допуску учасників до пунктів тестування, розроблені відповідні маршрути підвезення учнів і студентів до пунктів тестування, а також, що стосується дезінфікуючих засобів, захистів і засобів індивідуального захисту, сьогодні, до речі, ми маємо підтримку у вигляді субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, постанова номер 403, у відповідності до якої на область виокрем виділена 428,6 тисяч гривень на придбання засобів індивідуального захисту, відповідних щитків, медичних халатів для представників, які учасників, які будуть залучені до ЗНО. Також окремої уваги сьогодні приділяється питанню вакцинації взагалі і всіх педагогічних працівників. На сьогодні в нас провакциновано 3918 педагогічних працівників по області. Це всього з них, що стосується учасників, залучених до зовнішнього незалежного оцінювання, це 962 особи. Якщо враховувати загальної чисельності всіх залучених, то на сьогодні ми маємо, ну, значний показник, це майже 40% сьогодні в нас провакцинованих педагогічних працівників, які увійдуть до аудиторії, до кабінету відповідного тестування. Ну, ще раз наголошуємо, що сьогодні і завтра, і на наступному тижні в нас триває вакцинація, створені відповідні мобільні бригади, і саме щодо цільової аудиторії представників, що залучені до зовнішнього незалежного оцінювання, то це вакцина CoronaVac, якою забезпечується вакцинація педагогічних працівників. Ну, загалом, зважаючи на особливості, пов'язані з пандемією, навчальний рік, як ви вже зазначили, був не зовсім звичним, так, для дітей. Це було і дистанційне навчання, і великі канікули. А чи є особливості завершення цього року? Чи буде він подовженим в навчальних закладах? Коли завершиться цей навчальний рік і що саме потрібно знати батькам? Так, дійсно, вже другий рік ми завершуємо його в особливих умовах, враховуючи цьогорічний, ми досить великий час мали дистанційне навчання. Це дуже великі виклики, які сьогодні мають і діти, і мають батьки, і вчителі, і взагалі вся система і середньої, і вищої, і професійно-технічної освіти. А на сьогодні я особисто чітко розумію, що ті умови, в яких ми увійшли в навчання дистанційне або в змішаний формат, все одно ми в ньому і в подальшому будемо знаходитися і будемо вже використовувати її в постійній практиці. Тому на сьогодні, і що стосується дистанційного навчання, першочергове завдання – це підвищувати якість дистанційного навчання, це створювати всі відповідні умови і формувати якісну послугу для наших замовників, наших дітей, наших студентів, наших учнів, які навчаються за дистанційними технологіями навчання. А щодо завершення навчального року, то тут ми маємо відштовхуватися від закону про повну загальну середню освіту, у відповідності до якого навчальний рік має складати не менше 175 днів. Тому, враховуючи збільшення або канікулярний період, на сьогодні в області він завершиться не раніше 4 червня. По окремим закладам він буде завершений з 8 червня по 11, враховуючи період канікулярний, який був відведений. Також на сьогодні в нас ті випускники, які завершують базову загальну середню і початкову середню освіту, вони позбавлені від складання державної підсумкової атестації. А що стосується тих учнів, що завершують повну загальну середню освіту, то вони за бажанням можуть обрати форму державної підсумкової атестації у вигляді складання зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто, фактично, зовнішнє незалежне оцінювання буде для тих дітей, які бажають вступати в подальшому у заклади вищої освіти.
Угу. Ну, якщо ми говоримо вже про систему освіти в області, в останні роки, останні два роки інтенсивно ведеться реконструкція, будівництво нових навчальних закладів, шкіл, садочків по всій області в рамках програми президента «Велике будівництво». На це виділяються значні кошти, і в ітозі має бути, за підсумком, має бути якісна нова школа в області, якісно новий рівень знань, і це вже школа європейського зразка. Ви інспектуєте подібні заклади, так? Нещодавно були в такій оновленій школі в Краснопільській ОТГ. Які враження? Чи є вже сьогодні це ж європейська школа? Так, дійсно, вже, звичайно, якщо порівнювати з тією школою, яка була як сіра буденність, то на сьогодні і зовнішній фасад, і внутрішні аудиторії, і, звичайно, тот новий сучасний освітній простір, який вже на сьогодні сформований в цій школі, дійсно, відповідає і сучасним вимогам, які є сьогодні для забезпечення освітнього процесу. Прийти на сьогодні цей проєкт, чому саме був обраний у вигляді інспектування, він в нас ще триває з 2018 року. Загальна вартість цього проєкту складає на сьогодні близько 42 мільйонів гривень. На сьогодні йде щодо коригування проєктно-кошторисної документації з врахуванням інклюзивності навчання. Но ми наголошуємо, і в цьому році ми маємо поставити крапку будівництву цього об'єкту. На сьогодні рівень готовності його 95%. То вбачаємо, що до 1 вересня ми маємо завершити і ввести в експлуатацію даний об'єкт. Тому дійсно, формування таких сучасних освітніх закладів є пріоритетом на сьогодні не тільки нашої області, а й всього. І програма «Велике будівництво» тому підтвердження. В цьому році в нас 10 нових об'єктів соціальної інфраструктури. І, зокрема, знову ж, два нових, що стосуються саме закладів освіти в області. Також хочу зазначити, що продовжується. В цьому році є відповідна постанова «Спроможна школа для кращих результатів». На сьогодні в нас триває відбір проєктів від об'єднаних територіальних громад. Вони мають можливість до 23 травня подати свої проєкти на відповідну субвенцію, знову ж, місцевим бюджетам з державного бюджету. Дана субвенція має ряд пріоритетів. Зокрема, пріоритети стосуються створення інклюзивного середовища у закладах освіти. Це капітальний ремонт харчоблоків і надання якісного харчування в закладах освіти. Це створення сучасного освітнього і предметно-орієнтованого простору в закладах освіти. На сьогодні основні вимоги, які мають бути, це перш за все розроблена проєктно-кошторисна документація, це відповідний обсяг співфінансування з місцевого бюджету, і це, звичайно, завершення проєкту в цьому році або капітального ремонту, або реконструкції об'єкта чи прибудинкової території і закладу освіти. А сума коштів, на яку можуть розраховувати ті, хто буде подавати проєктів, чи це буде визначатися їх проєктом? Це визначається в рамках її проєкту, є загальна сума, яка може бути на область. До 23 травня вони подають. Дедлайн подачі від Сумської обласної державної адміністрації до 26 травня до міністерства освіти. Далі буде відбуватися відбір проєктів в рамках областей, регіонів України. На сьогоднішній день багато вже подано таких проєктів? Є перші пропозиції, які надходять. Фактично ще проєктів немає, тому що постанова вийшла в кінці квітня. Ну, в принципі, сьогодні область активно працює над розробкою стратегії регіонального розвитку до 2027 року і плану заходів на найближчі два роки. Які пропозиції в сфері освіти будуть передбачені у новій стратегії? Це теж дуже важливе питання. Ми вже займаємось, і ще в лютому була створена робоча група по доопрацюванню внесення коригувань до стратегії регіонального розвитку до 2027 року і відповідного плану заходів регіонального
реалізації стратегії до 2023 року. Створені відповідні підгрупи, на сьогодні їх 10. А що стосується в рамках моїх повноважень, то це дві підгрупи, які сьогодні працюють над допрацюванням. Це підгрупа по освіта, наука, молодь, спорт, гендерна політика. І окремо, що стосується туристичної індустрії і культурного розвитку в регіоні. На сьогодні сформовані пропозиції, сформований перелік технічних завдань, відповідних очікуваних результатів від кожного завдання. Ми наголошуємо на важливості дійсно доопрацювання і винесення на розгляд цього документа, тому що такий документ, він є довгостроковим планом розвитку громади і фактично він визначає, хто ми на сьогодні є, куди ми маємо рухатись і яким чином ми маємо туди дістатися. Тобто фактично це такий план, який в подальшому на довгострокову перспективу визначить, якою буде Сумщина через 7 років. Серед проєктів найбільш важливих, на мою думку, які мають увійти, то перший проєкт, що стосується, скоріш за всього, навіть це концепція взагалі, яка має бути пристосована в нашому регіоні, це Сумщина, регіон, що навчається. Це стосується саме освіти дорослих, ми говоримо про навчання впродовж життя, то це буде комплекс заходів, в рамках яких ми будемо формувати таку концепцію і формувати з нашого регіону регіон, що навчається. Це і відповідні центри підвищення кваліфікації, відповідні систематичні курси підвищення кваліфікації. Це сьогодні дуже важливе питання формування відповідних центрів забезпечення якості освіти в області, формування нової команди і наукової, і педагогічних працівників, які здатні впроваджувати нові ініціативи і нові механізми забезпечення освіти в області. То саме ось така концепція має лягти в основу. Друге дуже велике питання, яке ми також ставимо, це розробка регіонального плану розвитку професійно-технічної освіти в області. Також до 2027 року і певні вже напрацювання увійдуть в стратегію регіонального розвитку. Проте до кінця цього року ми сформуємо окремий документ, саме стратегію розвитку професійно-технічної освіти. І маємо розробити комплекс заходів, що спрямований на розвиток цієї ланки освіти, на оновлення її якісного складу. Фінансову підтримку. Фінансову підтримку, тобто певний спектр заходів, які мають бути спрямовані. Окреме питання стосується формування і регіонального замовлення, і питання щодо вивчення попиту пропозицій на ринку праці для того, щоб дійсно сформувати ті спеціальності, які мають попит у роботодавців, і готувати фахівців, які дійсно мають володіти такими компетентностями, які затребувані на регіональному ринку праці. Щодо культури і туризму? Культура і туризм також серед пріоритетів. До речі, по туризму те, що на сьогодні ми оновлюємо склад туристичної ради і найближчим часом хочемо провести вже її засідання в цьому місяці. По туризму це розвиток подіївого туризму, тобто продовжування тих, зокрема, напрацювань були, фестивалів, які на сьогодні вже стали традиційними. І окремий напрям розвитку туризму, проте з поєднанням саме історико-культурної спадщини. В рамках стратегії ми плануємо створення музею слова полку Ігореві на базі нашого історико-культурного заповіднику в місті Путівль. Ця ідея вже 3 роки тому вона фактично була створена. Доки що проєкт не реалізований. А в цьому році вже створена відповідна робоча група, іде процес започаткування і розробки проєктно-кошторисної документації. І даний проєкт ми плануємо відправити на фінансування на державний фонд участі у конкурсі Державного фонду регіонального розвитку. Окремо це історико-культурний заповідник в Посулії, і це створення архітектурно-етнографічного комплексу «Старе село».
Це буде за зразком те, що ми маємо сьогодні як етнографічний комплекс музей Грюнської культури, тільки від з витворенням в селі Пустовітівка, там, де вже є певні напрацювання, ну, створення теж так, такого знакового етнографічного комплексу. Ну, все це йде в планах реалізації, уточнення, удосконалення обласної стратегії. А основний документ коли буде завершений? Я маю на увазі стратегію. Тобто це поки що допрацювання, доробки до стратегії. Коли побачить область фінальний варіант стратегії? Зараз всі пропозиції надходять, і на цьому тижні вже дедлайн включення всіх пропозицій. Підходили дуже комплексно, максимально намагалися створити при розробці цього важливого документа для області партнерства і отримати пропозиції від громадськості, від бізнесу, і від органів місцевого самоврядування, від різних сфер, задіяних у життєдіяльності нашої області. На сьогодні узагальнюю інформацію відповідний департамент економічного розвитку і торгівлі, і вже завершення і обговорення всіх доопрацювань стратегії має відбутися на загальному круглому столі, можливо, навіть форумі, за участі голови Сумської обласної державної адміністрації і презентація загального комплексного документу розвитку Сумської області наприкінці цього місяця. Ми вам дякуємо за ваші відповіді. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в програмі «По суті» ми спілкувалися з заступницею голови Сумської обласної державної адміністрації Вікторією Медвідь. Сьогодні все, втім, лишайтеся з ITV, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.